Всім доброго дня. Значить, розповім сьогодні вам таку цікаву історію. Зараз покажу вам. Блін, є в нас таке курча, на яке напали, воно з меншого виводка, на яке напали вчора старші курчата. Диви, знов ця лампочка погасла. Ось воно. І ми його відселили сюди, тут, де в мене ті були, які вже відійшли. Диви, таке бандит малий. Воно чубате таке. А в мене таке часто стається, що звичайні курчата клюють чубатих саме курчаток. Ось, ну і воно тут собі було. Ми його вдень випустили, щоб воно побігало трохи по вулиці. Я занесла його в город. І потім почався дощ, я його ніяк не могла знайти. Ну, тобто ходила, бігала по городу, шукала. Не змогла знайти. Тоді думаю, блін, що ж це таке? Де ж його шукати? Тут мама біжить і каже: «Інна, Інна, йди сюди». Кажу: «Що таке?» Каже: «Сусід приніс курча». Ну, думаю, який сусід? У нас забори скрізь, ну. Коротше, я не знаю, яким чином, але воно попало аж за 5 хат. Ну, не за 5, за 4 від нашої хати, уявляєте? Воно, походу, вийшло звідти із-за нашої хати. Потім була фіртка відкрита на вулицю. Гуси ж паслися. Ми не побачили, як воно непомітно пройшло на вулицю. І, напевно, повздовж забора йшло і обійшло, ну, майже квартал. І десь там було біля фіртки того сусіда, який нам приніс. А він каже: «Дивлюся, курча ходить у мене під забором». Оце якщо вам показати, як оце вам показати. Оця хата сусідська, потім ще одна хата і ще одна. Сюди воно нікуди пройти не могло, бо тут у нас сітки. Від того сусіда сплошний забор. Воно по-любому йшло через вулицю, через трасу. Маленьке курча, ви уявляєте? В нього, ну, вони, напевно, його наклювали в чуба, і в нього щось з головою трохи сталося. Щоб, замість того, щоб в городі ходить по бур'янах, воно втекло до сусіда. Ой, це диво дивно, це з цього виводка. Ще таке гарне, блакитне, ну, сіреньке, із великим чубом. Курчат ми закрили, все-таки розділяємо зараз. Вдень вони разом бігають, тому що тут деякі ще ображають оцих. А я ж їх з'єднаю поступово, бачите, і напали на те, і зробили йому таку негарну справу. На вечір я їх роз'єдную, тому що боюся залишати, а якщо вдруг знов комусь у голову збреде напасти на когось, щоб, ну, не було цього конфлікту. Не всі б'ються, тут тільки пару штук, які, ну, от, не люблять своїх сусідських. Оці голошейки червоні, до речі, вони трохи агресивноваті. Це вони, мені здається, що вони його, на нього нападали. Оці червоні, це, не знаю, такі звичайні якісь кури, це ж я брала на зміну крові, ну, на вливання нової крові. Ось, побачимо, як виростуть, там подивимося самі, що на плем'я лишити. Вон, дивіться, сидить. Голошики такі смішні. Значить, а в мене сьогодні важлива справа. Ми сьогодні будемо їхати, увага, купувати каченят важкої німецької крові, так як нам сказали. Знайома співробітниця мого батька на роботі дала контакт з сусіднього села однієї жінки, яка тримає крупних мускусних качок. Я вам колись розповідала, що чистокровних німців я тримати не дуже так хочу, тому що, по-перше, їх важко знайти в Україні. В основному це звичайні качки, багато хто каже, що це там мускус, ці важковики. По-друге, не дуже хочу того, що в них часто случається розкльов, якщо це дійсно вона. У мене ж, бачите, маленькі вольєри, якщо це дійсно мускусна качка важкої лінії. У мене маленькі вольєри, немає їх де тримати на великому вигулі. Я боюся брати. А от влити нову кров крупну мені подобається. У мене ж, до речі, в цих качках також, я розповідала, колись я брала важку лінію. Ну, так сказали, я не буду казати точно, бо це, знаєте, людина сказала, я людина поїхала і взяла. Ось. Але я періодично вливаю, раз на 3 роки, десь я років 4 назад, напевно, вливала, і оце в мене розвелися оці білі качки. Ну, я їх з'єднувала із своїми, і в мене виходить така суміш, але крупна. Але сказати, що це в мене там німецька лінія, ну, звичайно, що я не можу і не буду, тому що я взагалі дуже скептично до цього відношуся. Мені
навіть просто зараз поїхати подивитися, цікаво, чи дійсно вони крупніші, ніж мої. В нас буде з нею обмін, значить, вона хоче, щоб я їй привезла качура і качечку, а в неї приблизно такого самого віку каченята. Вона казала, що їм місяць там з чимось, я точно перепитаю в неї скільки. Ось, і каже, привези мені своїх на зміну крові, і в мене візьмеш. То я з нею домовилась так, що я в неї так само поміняюся 2 на 2, ну, тобто 2 моїх на 2 її. Ось, а ще, напевне, докуплю каченят. Подивимося, які вони, подивлюсь, чи вони не скубуться, бо якщо скубуться, це буде, звісно, погано. Ну, і будуть жити вони, зараз покажу, де. Значить, мені зараз треба вибрати качурика якогось гарненького такого, крупного. Ось, і качечку. Ну, от качечку я бачу, тут же ж в мене 2 виводка. Одні від інших старші на, здається, 7 чи 8 днів. Я буду брати і старших, щоб приблизно був один вік із тими каченятами, які я буду сьогодні брати. І мені цікаво просто, наскільки мої, наприклад, якщо в мене не чистокровна німецька лінія, менші за її, ну, тобто каченяток. Ось, побачимо. Самі мені цікаво. Ось, вона брала, казала, що чи яйця, чи качок, я точно не пам'ятаю. Є така в Фейсбуці жінка Валентина Малик. Вона, до речі, в мене на сторіночку також підписана у Фейсбуці. Щось вона мене там запитувала колись, Валентина. Вона в Бучанському районі також і займається також цими важкими качками. Ну, якщо я візьму каченяток у неї і... Не в неї, вона, ця жінка, до якої я сьогодні їду, вона брала у Валентини. От. І якщо я візьму у цієї жінки сьогодні каченяток, якщо все буде добре і вони виростуть, просто подивимося, які вони, що вони себе представляють, бо я колись брала ще й цю французьку, мені не сподобалось, дуже скублися вони. Побачимо, що ці німецькі. А просто каченят німецьких я не брала, я брала колись селезня, колись розповідала вас, вам на своєму каналі, що я укрупняла таким чином своїх качок. Ось, ну, мені вже в цьому році треба укрупняти знов, хоча вони і так по собі непогані, крупні. Але все одно треба ж нову кров вливати. Тому я собі так вирішила. Спочатку думала, візьму яйця, але зараз в мене нема поки можливості їх під когось підсипати. Всі квочки, які вже сиділи, сидять. Ось думала все-таки взяти яйця і підсипати ще яйцями і просто взяти в цієї людини яйця і підсипати. Але вже в мене не виходить, тому візьму просто каченят. Так, постелю тут трохи. Зараз піду принесу ящика, а ви можете поки з ними тут побути. Ні, краще, напевне, я поставлю на паузу, тоді продовжимо. Моїм каченятам трохи більше місяця. Оцим, що менші, десь приблизно плюс-мінус місяць, а тим там місяці 10 днів плюс-мінус, а так. Десь так, приблизно. Може півтора, ну... Ні, півтора, мабуть, може, ні, десь півтора місяця старшим і менше місяць, і час просто так іде, що я трохи не встигаю за цим всім. Десь місяць і тиждень, там, плюс-мінус. Зараз піду принесу ящика і продовжимо. Так, ну що, зараз буду ловити. От шкурики малі. Так, якого ж тут качурика побачить. Оно є 2 гарних, мені здається, то качурики. Буду брати чисто білих зараз. Так, селиха піймала. Я думаю, що це селих. Опа. І зараз ще качечку якось. Все, он піймала. Головне, щоб не прогадати. Отак важко їх зараз оприділити в цьому віці. Пообляпували мені все. Отут вони будуть жити. Ось отут, де селезень жив. А ну, лети звідси, все, ми поїхали. І помідор. Хазяїн. А як же? О, який кіт, йо-маю. Капець, який спородистий. Красивий. А, я зрозуміла. Ой.
Ага, ось вони. А, Бозі. А, Бозі, кацюреки. Ой, їм тут роздолля у вас. Ну, вони ж на волі, бачиш. Оце ці, оці, оце вони, ні, які вони? Ні, це з 9 травня. Ні, я маю на оці менші. Да, так, да. Десь такі, як мої. Угу. Оце качечка ж, навірно. Так, да, оце вони наче меншенькі, наче качечка. Так. А ви моїх сюди випустите? З ними разом. Я їх просто позначу. Позначити потім, треба, да, обов'язково. Я їх позначу, а потім сюди випущу разом. Ага. А оце у вас виходить з 9 травня. Це їм скільки? Червень, липень. 2 місяці. Да, 2 місяці. Ну, бачу, неплохо. Це у мене всі качури. У мене тільки 2 качечки із них. Оце із тих. Старшеньких, так? Да? Да, із старшеньких 2 качечки. О, ну я бачу, лежить он в цьому. Вон одна і ось да, друга. Да. Вони такі, ага, не противні. Чого? Вони такі босячки, вони не вредні? Да. А не скубуться у вас? Ні. Я думаю, не будуть. У вас гарний вигул тут великий для них. Супер. Там щось багато є. Супер. Ну, видно качурика одного. Он. Оно, качурик, он їсть. По-любому ми його хапнем. Так, що беріть, дивіться. Це, наче, теж мені качур величенький. Тихо, чого? Ну. Тебе є що? А ти не в ті самі ящики. Покрашу зараз в ящик, да в той ящик вложу. Одільний вивожу, другий. Так, ну зараз будемо ловити. Скільки штук я ще поки не рішила, зараз будуть думати. Угу. Вань, біжи, отам принеси пустий чорний ящичок мені. У вас ще й кролики є? Да. А, ну, можна? А це качки, це... Ці ті старі качки. Це ті важкої лінії, да? Ну, да, де качур дівся? Ти ж заховався качур у них. Ну, що вам сказати, в мене точно такі. Скажи, мамо, десь такі і в нас? Вже більше. Ну, може і не більше. Ця, що сидить, більша качка. Да, це якась... Десь ще третя ходить. А чим ви їх годуєте? Перший місяць я її годувала стартом. Так. А тепер у мене зерно смесь і картошку варю з висівкою товчу їм із зерном. Ну, я ж кажу, або... Це у вас тільки Каліфорнія, да? Каліфорнія. Да. Ага. Оце із тих у нас молоденьких, що типа кролики є. Так. Хочу дуже гарні клітки. Це він сам робить у вас? Він зробив, ждемо порілки, а потім хочемо розсадити. Клас. У його якісь кролики хочете, я йому позву, його позву. Ага. І він вам розкаже. Це в нас тут старшенькі босаки, вони б'ються. Ага. Чорний тут і білий. Ага. Жарко, і в мене теж жарко. Так жарко, це не так жарко, це капець. Не будемо туди лізти, не можна. Це ми собі риженького взяли на розвод. Зараз я подивлюсь качура. Це ми собі обмінялися. Це цей, як він? Бургундець, так. А це з цим, це наш кроль, з яким ми паруємо, каліфорнієць цей. Ага, тьфу-тьфу, хай ведуться, хай все буде добре. Да. У мене був качур, билися, два качура одного. А де ти бач качура? А, ось тут. А він ніяк у мене не обросте. Ми вже з'їли давно того качура, а цей ніяк не обросте. Ну, бо ще ж не, не час, воно ще ж тільки линька буде. Уже воно почалось перо, він обросте. Ну, це, а як брали, гарний був? А я ж маленький суточник у неї брала. І, ну, коли він був у самому соку, гарний був? Він був крупний. Менший у мене. Я того босяка, цей був менший. А, ви більшого забили. Більшого зарубала, бо більший бився. Угу. Ну, тушка в нього гарна. Гарна, ну такий він, ну кілограм, ну скільки? Ну, кілограм 5-6. Не скажу вам. Я його ніколи не важила, але йому вже більше року. Я його в червні місяці брала, десь в 10-х числах. Суточні вони були. Угу. Качечки такі точно, як у нас, да, мам? Плюс-мінус. Бачиш, як вона каже, важко і лінь. Але цікаві. Він такий цікавий на мертвості, бачиш? Ну так, да, у них маска зовсім інша, друга. Видно, що це інша кров. Ну, то есть, інші, да. Я думаю, знаєте як? Я думаю, ми оце, я у вас візьму, ви у мене. Коли кров вільється нова, вони мають укрупнитися. Я думаю, що ваші, що наші.
Він дуже сильно цього пресував і не давав йому житті. І один раз, коли він у мене вже чоловіка вкусив до синяка, йому як гетно, ми його зарубали. Ні, ми теж, якщо щось зразу, ми зразу... Я у Валі тоді, як питала, кажу, агресивна мені каже, я не знаю, в мене такого ніколи не було. Ну, щоб він бігає, він шипить, він ззаді підходить. А не він не чіпав, от Юру він чіпав. Ми колись завели, ну ми не хотіли. Просто нам приїхали і кинули шпінгалет з наші знайомі. І такий качур був, ми як завели, то він був 7 кілограм. У вас ще бролери є, я бачу. А, і щось вони так не ростуть, їх уже давно треба було купити. Купила і такого 8 штук. Не близько біля. Тако принесла і впустила в дві. Але в мене вони були червоні. А, так, ну що, зараз буду вибирати. Ні, ну кіт, звісно. Кітя, ти психований? Ти психований? Я знаю, що не можна котів чіпати чужих. Я не буду його чіпати. А це хто? Тільки халоси. Все, поїхали додому. Ви мені скажіть, коли вони навелися ще? Приблизно. Вони навелися 7 червня. Ага, тобто їм місяць і тиждень. 7 червня вони навелися. Ну от. Да, місяць і тиждень. Ті у мене 9 травня старші, ці 7 червня, а ще одні 27. Ага, точно як мої, да. Угу. Михась, тіці. Тачку беру, бо важко мені. Спина ще не відійшла. І не знаю, чи відійде. Буду каченят вести зараз на тачці. Опа. Не бери, не бери, я сама. А? Та я там знаю, важкі, ні. Тобі ж не можна. Та не бери ж, прошу. Хіба тут нічого немає. Так, все, поїхали. Давайте мене пропусти, я проїду. Набрали ящиків. Думали брати багато, тоді вирішили брати небагато. Два на обмін вийшло. І двох я ще купила. Тобто 4. Ой. Да, живі ви там? Живі он. Качуреки. Це воно з'їхало, камера з'їхала. Гусенята, мабуть, вже там. Ми десь годину їздили. Десь під... А, я вже ще тут. Тут ця сітка. Треба спочатку її забрати. Все, їдемо на землю. Хочу реків. Карантин. Ой! Забула, що тут сітка. Ой, гуси тут, диви. Ті всі сидять, а ті стоять над ними старі. Ну, добре, що хоч не б'ють. Та не б'ють, вони, я вже мамі казала, вони оце як день з ними побудуть, вони їх потім вже не ображають. Але ж я їх розділяю по вольєрах. Так, зараз я їх на там не запущу, чекайте. Ось, так, кури вийшли. Ось, бігом. Давай. Все, пішли.
пішли. Так, кури не йдуть. Ну так хазяйка, господиня, хай йде. Це не курка, це якийсь кошмар. А, свинота. Свинота вже їла, все. Свиноті не йде. Цей видер пір'я. Сатюр переміг. Ого, тут ви скільки пір'я з нього видер. Ти ж поганий котик. Да, давай загорни їх. Поганий котик. Зараз я... А ці гусі хай додому йдуть. Ну зараз я спочатку говорю, поки я. А що ж? На його територію гусі зайшли. Діловий сильно? Дуже діловий. Мам, підходь сюди. Будемо каченяти. Ну, бачиш, він якийсь. Що? Такий самий? Ну, наш хоч в пір'ї, зніми його, покажи. Ну, я не знаю, по вазі, чи він більший, чи такий самий. Ну, Бог його знає. І маска геть інша. Трошки... Так, да. Маска інша. Давай. Приставо. А, Бозі. Пачурик. Маленький. Ну, то бачиш, будуть вилазити під фіртку. Дірку, кажу, треба закрити. Дірку, так. Так, чечка. А в них там вода стояла, ти бачила? А в місці такі, як у нас. Ой, як їм тут жарко. Угу. Нічого, вже на волю вони вже пішли. Вистегнути. Лежіть. Інвалід. Чого воно пищить? Вони ж годовані вже. О! Все, зараз я. Потримай трошки. Познімай їх, я зараз. Руки помиють. Угу. Ну, або води нема, або трави зараз піду. Я ж так і не принесла їм трави. Трави візьму. Ну що, хлопче? Давай. Іди вже додому. Бігом, бігом. Давайте, давайте. Ідіть, сюсики. Давай, давай, жени, жени. Сюс, куди? Давай, давай. Ось так. Їжа в них є. Їжу я нову собі. А, ти не сипала. Хватить, я повну не люєм. Хай сплять вночі, я не буду розсталяти. Угу. Все, давай, спасибо. Давай, я водички занесу. Може, і води хочеш? Може, не знаю. Що, Качурек, живеш поки тут? Ну ось такі бандити малі вийшли у нас.
привезли їх. Що ви тут? Зараз комбікорму насиплю їм. Такі ось мух ловлять. Водичка вон є в них, я думаю, не потопляться. Вони вже величенькі. Ось тільки тут треба внизу чимось закласти дірку, бо там дірка велика. Чи може попрошу папу, може хай щось наб'є чи закрутить туди. Навірно, попрошу, нехай підремонтує зразу. О, пішли, пішли до водички, вони йдуть. Ну, будемо ростити, побачимо, яка це важка лінія. Буде такий експеримент. Подивимося, наскільки, ну, вони однакового віку, плюс-мінус, там, може, там, пару днів. Навіть не знаю, чи її більші, чи мої, чи ці. Коротше, треба точно подивитися. Ця жінка сказала, коли вони навелися. Подивлюсь, коли мої навелися. Буде такий експеримент, подивимось, чиї будуть важчі. Ці чи мої. Ось, бо так, по візуально, по качечках, качки такі точно, як у мене. У мене навіть, мені здається, червоні, крупніші, білі приблизно такі самі, просто що в неї вони більш вискубані. Ось, селезень також приблизно такі самі, та й каченята. Не знаю, побачимо. Ось, оно, диви, вже в водичку. Але в будь-якому випадку нова кров, вона потрібна, вливати треба. Мам, не залиш, будь ласка, я сама. Ось, вливати треба, укрупняти, чи там просто, щоб ну, новіша була. Ну, воно все одно, коли нову вливаєш, воно все одно укрупниться, якщо качка більш-менш краща. Ну, я так дивлюся по опіренню, то якщо брати моїх оцих старших, то ці крупніші, і по опіренню вони десь такі, як оці. Ну, плюс-мінус, коротше, треба дивитися. Вон качку можете подивитися, мою. І яка в них була в відео. Порівняйте самі. Тобто я ніякі висновки робити не буду, щоб нікого не образити і самі не лишитися в якомусь такому становищі, знаєте. Ось, ну, побачимо, яка то важка лінія. Ну, продавець запевняє, що птиця в неї важкої лінії. Ось. Так, що будемо бачити. Так, що, качурек? Ні, ти не будеш сюди йти, не будеш. Не будеш. Ні-ні-ні, дорогенький. Так, треба чимось там затулити поки. І попробувати папу попросити, щоб він трошки щось зробив там. Своє діло. Так, в мене, до речі, індичка сідає. Не знаю, що мені робити. І ця також, напевне, сідає. Я не знаю. Ти що, теж уже хочеш? Що дві індички сідає? І он до світла. Не знаю. Садовить, не садовить. Побачимо. Ну все, друзі, таке в мене сьогодні відео. Будемо розводити, будемо працювати. Всім дякую за перегляд. Всім пока-пока.